Всім привіт! Я вітаю вас з п'ятим днем тренінгу. І сьогодні ми поговоримо перше про те, як продуктивно вчити пісні, як їх правильно вчити, якщо ви так бажаєте. І друга річ, ми вивчимо пульс 16 нотами. Отже, кілька порад про те, як швидко і якісно вивчити пісню. Немає якогось такого шаблону, що ось так правильно або так неправильно. Натомість із свого власного досвіду і досвіду своїх учнів хочу порадити вам, як все ж таки зробити цей процес корисним, продуктивним, і те, щоб з пісні не вийшла якась інша пісня, але була, власне, пісня оригінал, якщо ви вчите чиюсь пісню. Перша річ, яку потрібно зробити, це вивчити досконально мелодію. Просто увімкніть пісню, співайте її, поки вона вам не в'їсться. Можливо, навіть на це потрібно буде витратити не один день, вона в вашому плейлисті, але пробуйте співати. Після того, як ви досконально знаєте мелодію, потрібно, ну, скоріш всього, процес такий, ви шукаєте акорди пісні такої-то, такої-то в інтернеті, ви їх бачите. З допомогою нашого курсу ви вже знаєте, як їх прочитати, як їх поставити. Отже, ви просто берете і вивчаєте якусь пісню, ставлячи акорди лише в першій долі і роблячи брейн і співаючи. Поки що не додаєте ритм, тому що ваш мозок спочатку має запам'ятати лише гармонічну складову пісні. Тобто мелодію ви запам'ятали, тепер потрібно запам'ятати гармонію. Щоб її запам'ятати, її треба добре почути зміну цих акордів і трошки приділити цьому часу, і у вас буде відкладатися ось ця гармонічна складова пісні, ви будете чути, який цей акорд, чи він підходить, чи він не підходить. Після того, як ви вивчили акорди на пам'ять, ви можете додати ритм. На початках я теж раджу не одразу грати ритм з акордами, але так, як і ми займаємося, просто заглушіть струни і тренуйте цей ритм спочатку на лише правою рукою, аби приділити йому належну увагу, і вже після цих трьох пунктів ви собі спокійно граєте улюблену пісню і отримуєте від цього задоволення. І маю надію, що ви теж отримаєте задоволення тоді, коли її вчите цю пісню. І пам'ятайте про те, що наші руки мають бути розслаблені. І ще порада вправа, яку я вам давав от на притисканні, і ми її постійно повторюємо, це на першому етапі вашого навчання це дуже корисна вправа. Тому що коли відбувається зміна акордів, як ви помітили, з одного акорду на інший, ось тут саме такий критичний момент, коли важко змінити цей акорд вчасно. Ви не переживайте. Воно з часом прийде. Ця вправа, яку я вам дав, просто дозволяє можливість лівій руці бути розслабленій. Ми її не пережимаємо. Ми постійно тренуємо те, що наші пальці притискають все разом, а не по черзі. І ви уникаєте тоді такої помилки, як покласти акорд по черзі, і він не звучить у вас вже з першої долі, а десь тільки середину такта. То ви одразу цим вирішуєте. Просто якщо у вас є трудності з зміною акордів з одного на інший, візьміть і потренуйте. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Потренуйте на акордах пісні. І це дасть вам одразу поштовх до того, щоб ви пісню вивчили швидше. Другий пункт нашого сьогоднішнього завдання – це пульс 16-ми. До цього дня ми займалися лише 8-ми нотами, тобто ми рахували їх 1, 2, 3, 4. І неважливо, чи це був ось такий пульс, як я щойно продемонстрував, чи це був пульс з примарними нотами, ми 1, 2, 3, 4. І коли ми просто водили рукою, то 16-ті ноти – це тоді, коли ми на одну долю такту, на одну четверту цю от ноту, в нас припадає 4 ноти. Показую. Тобто 1, 2, 3, 4. Помало. 1, 2, 3, 4. І ритмічно 1, 2, 3, 4. Ось ваша вправа, з якою ми починаємо працювати над цим ритмом. 1, 2, 3, 4. Пам'ятаємо про
Ось цей момент, момент правої руки. Ми робимо акцент зараз на кожну сильну долю, лише ось ця вправа для цього. Один, два, три, чотири. Трошки згодом, уже в наступному тижні, я вам розкажу, як рахувати правильно всі ці 16 ноти і робити акценти в них. Але пропоную вам ще до того, як ми розпочнемо це, вже вивчити перший такий простий ритм. Це тоді, коли ми робимо ці акценти через кожних три долі. Тобто це виглядає так. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Якщо швидко. Тобто граємо по три, рахуємо раз, два, три, і наступний, от другий раз у нас буде знизу до гори. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Я знаю, що важко, зараз просто повторіть цей короткий час зі мною цю вправу. Раз, два, три, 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 раз, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Перевірте, чи у вас права рука розслаблена. Якщо вона напружилась, просто опустіть її, стягніть і зробіть, щоб вона була в такому довільному положенні. І тепер ця сама вправа лише з примарними нотами. Тобто ми рух у нас правою рукою відбувається, але по струнах ми попадаємо тільки на наші акценти. Тобто раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Якщо швидко, тобто ви потрошки додаєте собі темп, і швидко це буде виглядати так. Згодом ми будемо додаяти долі, і цей ритм у вас буде розвиватись, розвиватись, і ви будете від цього ще більше кайфувати. Отож, до зустрічі завтра.